На голові хустини, на талії фартухи, на столі борошно. Жінки біля стола готові випікати смаколики. Але спочатку... Величке знайомство, для цього нам треба кожному взяти трошки борошна, запрошую вас до столу, і перед собою посипати. Ми кажемо, хто я? Я сьогодні, наприклад, вирішила, що я асоціюю себе з сонечком. Ну, це є як фізично, я бажаю, щоб все-таки сонце вийшло трошки легше, коли воно світить. А друге, це таке, хочеться подарувати трошки тепла. Пані Галина із Краматорська. В Ужгороді проживає вже більше року. Її старший син загинув за мир в Україні ще у 2015 році. Молодший нині теж на фронті. На борошні жінка малює прапор України. Знак – державний прапор України. Я військова волонтерка. Заробляю гроші на сітки військовим. Ці всі жінки з різних міст України. Та війна внесла корективи у їх життя. Довелося покинути рідний дім, рятуючи власні життя. Майстер-клас за методикою «Ділимося хлібом» для жінок організували волонтери. Проходили навчання на фасилітаторів. Тобто, то є люди, які ми вчилися на те, щоб проводити тренінги, такі, як були сьогодні. Спільні сесії випікання хліба. Ці сесії направлені на інтеграцію внутрішньопереміщених осіб із місцевими жителями. Ми поділилися кожен своїм теплом, трошки віддав і також отримав багато чого. Людям необхідне спілкування, ми стараємося його давати. Коли жінки розповіли свої емоції, свої історії, борошно сипають у спільну миску. З нього починають готувати. Нині в меню закарпатські кіфлики з горіхами. Це є сметана 200 грамів, 200 грамів смальцю і 400 грамів борошна. Це тісто є дуже приємним у роботі і можна дуже-дуже багато різних начинок. Можете собі відщипувати самі. Більшість жінок страву готує вперше. Роботою задоволені. Розповідають, з якими емоціями працюють. Добре знаходиться в колективі в якомусь, щоб не одної бути, це одне. І щоб була якась від мене допомога, щоб комусь від цього теж було добре. Щоб ми всі так тут з любов'ю все робимо, все таки спілкуємось, і всі з різних місць, і всі нас разом об'єднилося. Менше години і більше сотні кіфликів готові до випікання. Самі смачні кіфлики. Хай печуться. Кіфлики готували з особливою любов'ю, адже знають, їх частуватимуть військові. Жінки вірять, що їхню працю захисники оцінять і ще на крок наблизять перемогу України.